Ожеледиця та засніжене дорожнє полотно, а ще погана видимість дорожньої розмітки. Така ситуація на автошляхах області цієї ночі призвела до 4 дорожньо-транспортних пригод із потерпілими. Так, на виїзді із міста Сторожинець зіштовхнулись легковик та кросовер. В результаті ДТП постраждало 8 людей. Більше про це знає моя колега. Увечері 8 січня на виїзді зі Сторожинця трапилося ДТП за участі 2 автомобілів на іноземній реєстрації. З невідомих причин водій автомобіля марки Volkswagen Golf виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з кросовером. В результаті ДТП 8 людей потрапили до лікарні, 5 з них у важкому стані. Близько 10 години вечора пан Георгій разом зі своєю дружиною, сестрою та ще 2 родичами повертався додому з гостей на своєму автомобілі марки Volkswagen Touran. Каже, на дорозі була ожеледиця та сніг, а дорожню розмітку взагалі не було видно, тож чоловік їхав зі швидкістю усього 30 км на годину. Десь 30 км в час я їхав на такій скорості. І була машина, літає прямо на встрічні полоси. Я успів тільки тормозити, чуть справа. Там, звісно, було місце, я не успів, тому що я не успів нічого робити. На зустрічну смугу раптом виїхав легковик марки Volkswagen Golf і вдарився в автомобіль пана Георгія з такою силою, що у кросовера зім'явся капот аж до лобового скла. Чоловік каже, його автомобіль врятував йому та його пасажирам життя. І показує фото того, що залишилось від його автомобіля. У кожній машині було по 5 чоловік, в лікарні госпіталізовано 8 всього, з обох машин. 2 чоловік госпіталізовано в травматологію. 3 госпіталізовано в реанімацію, 1 в хірургії і 1 дитина 7 років відправлена на Чернівці в дитячу хірургію з пошкодженням внутрішніх органів. Наразі 7-річному хлопчику, що знаходився в автомобілі, що і спричинив аварію, мають провести операцію. В дитини сильний забій органів черевної порожнини. А ось ще 3 пасажирів цього автомобіля наразі знаходяться в реанімаційному відділенні Сторожинецької центральної районної лікарні. І поки лікарі не готові давати прогнози щодо їхнього стану. Ці там черепні травми важкі, вони практично 3 всі в комі. Зараз приходять до обстеження, комп'ютерне і всі, які можливі у нас обстеження, з виходом на діагноз і з лікуванням в спеціалізованому відділенні. Подальше. Лікар розповідає, 3 постраждалих у край важкому стані. Наразі медики борються за їхнє життя. Медична експертиза також показала, що винуватець ДТП був у стані алкогольного сп'яніння. За фактом ДТП слідчі розпочали кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліція встановлює всі обставини автопригоди. Анастасія Кукоячук, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».